Інформаційний партнер показу «Нове время страни». Час вільних людей. Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Сьогодні доведемо, що смердіти – це інколи корисно. Всі ви знаєте, що таке запах газу. Ну, такий неприємний та гидкий. Але я не певен, що ви в курсі. Цей запах штучний. Його домішують спеціально, щоб під час витоку ви зрозуміли – час прочиняти вікна та викликати аварійку. Детальніше про те, як і чому з'являється запах газу, зараз розповість у сюжеті Надія Бурдій. Я лише додам, що заради того, щоб дати заробити обраним фірмам, менеджмент «Укртрансгазу» – це державна компанія, наразив на небезпеку життя мільйонів українців. І якщо у вас є газова плита, то і вас теж. Заради кількох мільйонів гривень. Це як спиляти знак «Обережно, небезпечний поворот» і здати його в металолом. Вигода копійчана. Загроза життю цілком реальна. Дивіться. Минулого року в Україні від витікання газу постраждала 161 людина. Причини різні – пошкодження газового обладнання, необережне поводження із плитою, витікання. Як результат – отруєння газом. Природній газ у чистому вигляді, як повітря, не має запаху. Його неможливо ані побачити, ані відчути. Тож перед подачею до споживачів у газ додають спеціальну речовину, що має їдкий запах – одорант. Хімічна назва цієї сполуки – етилмеркаптан. Та в народі її називають просто запах газу. У випадку витоку газу людина відчуває запах етилмеркаптану і може вжити заходи для збереження життя і здоров'я. Однак у 2014 році «Укртрансгаз» знехтував безпекою українців і не закупив достатній кількості одоранту. У нас запасів одоранту Кременчуцький район через Золотоніський. А в нас є наявність. Залишилось до 10 днів. У нас дійсно відлік іде на дні. Справа в тому, що питання з одорантом дуже важливе, його немає. Як це голосуєш? Тому ми і не затягали із призначенням, і переносимо на фактично з п'ятниці на понеділок. Вже другий тендер на закупівлю одоранту завершується засіданням в антимонопольному комітеті. Представник «Укртрансгазу» вимагає якнайшвидше розглянути справу, бо газова система України не забезпечена етилмеркаптаном. Першу закупівлю АМК скасував у липні 2014 року. Тоді на тендер «Прикарпаттрансгазу» вийшло 4 компанії – «Укргаздіагностика», «Хімфармінвест», «Аналітсервіс» та «Техноімпекс». Перемогла із найнижчою ціною 4 мільйони 200 тисяч гривень за партію «Укргаздіагностика». Та після перемоги фірма підняла ціну на 1 мільйон гривень. Мовляв, помилились. Та закупівлю скасували через те, що «Укргаздіагностика» і «Хімфармінвест» напряму мали одного засновника – Анатолія Кучерявенко. Тобто, м'яко кажучи, були пов'язані. У жовтні «Укртрансгаз» повторює тендер. Перемагає «Хімфармінвест», якого влітку відсторонили за змову. Та поставити обіцяні 179 тонн одоранту компанія не може. «Хімфармінвест» продає одорант американського виробника «Шеврон». І відповідно до контракту «Шеврон» погодився продати лише 76 тонн, а тендер був на 179. При цьому під час тендеру «Укртрансгаз» взагалі не цікавився, чи є у продавця необхідна кількість товару. Умовами тендерної документації ми не вимагали будь-яких контрактів, які би підтверджували наявність на складах чи законтрактованих об'ємів етилмеркаптану в учасників. Тобто це не було предметом тендерної документації. Єдине, що ми звернулися за роз'ясненням і запитали, чи вони підтверджують можливість поставки. Я припускаю, що на даний момент ви вже нічого не розумієте, а момент важливий, тому зробимо короткий огляд попередньої частини сюжету. Отож, є державна компанія «Укртрансгаз», яка проголошує тендер на речовину дуже специфічну, важливу, і на речовину, яка виробляється виключно за кордоном. Виграє цей тендер якась фірмочка, яка зобов'язується поставити 179 тонн цієї речовини. Але жодних документів про те, що вона має ці 179 тонн, або що їй хтось продасть, вона не надає, а «Укртрансгаз» і не вимагає. В результаті виробник
компанія «Шеврон» контрактує цій фірмочці менше половини необхідного обсягу – лише 76 тонн. Опа, ситуація. Але, бачите, ми маємо кадри з засідання антимонопольного комітету, а там трапляються дива, там трапляється правда. Тож, затамуйте подих і послухайте. Я особисто вів ці переговори від Укртрансгазу з Chevron Chemical, з директором по продажам Віктором. Підтверджую, що він в телефонній розмові декларував готовність Chevron Chemical працювати з тим контрагентом, який буде переможцем, який стане переможцем наших торгів. Спрощую те, що ви зараз почули. Отож, дзвінок представника Укртрансгазу в компанію «Шеврон». Алло. Доброго дня, пане Бестемер. То вас з України турбують. Угу. Ми тут проводимо тендер на ваш одорант. Я хотів перепитати, ви точно його продасте тому, хто в нас цей тендер виграє? Чому я вам телефоную, а не ваш майбутній дилер? Та ви не хвилюйтесь, він ось тут поруч сидить, йому все чутно. Так, я просто хотів сказати, що якщо вам там назва його не подобається або ще щось, то ми його легко перейменуємо. Жодних проблем. Добре, дякую, цілую, всього найкращого. І резонно, що газовики потім не вимагають підтверджень від цього переможця, тому що вони ж самі за нього і домовились телефоном. Але в документах потім з'явились нові і більш сумні цифри. Ми маємо лист від Chevron Phillips, де вказано, що Chevron продасть Хімфармінвест лише 76 тонн одоранту. Додаткових угод на 2015 рік контрактом не передбачено. Це питання ми спробували з'ясувати у самого переможця тендеру. І у вас є цей об'єм, так? У нас є цей об'єм. Тобто ви вже почали постачання? Ми почали постачання за іншими напрямками. Тобто? Ми не можемо почати постачання без заключення договору. Товар є в Україні, він розмитнений, знаходиться на спеціальних складах. Всі 179 тонн, правильно? Ні, не всі частини. Частина. А тобто, яка частина? Ну, що я маю вам цього казати? Це є комерційна таємниця. Дивно, але переможець тендеру намагається втаємничити нібито успішний контракт, який сам Chevron секретним не вважає. Скоріш за все, тому що виробнику немає чого приховувати. Скільки продали, стільки й продали. Та в результаті, аби отримати тендерний обсяг у 179 тонн, Хімфарм може хіба що розбавити куплені у Шеврону 76 тонн. Звісно, після цього більш ніж двократного розведення якість речовини, від якої залежить безпека мільйонів, буде в 2 рази гірша. Звісно, Укртрансгаз мав би перешкодити навіть можливості подібного результату торгів, але представник компанії «Техноімпекс», яка вже 10 років постачає одоранти, а на початку цього року виграла тендер на 128 тонн, стверджує, Укртрансгаз сам пропонував йому розбавляти хімічну сполуку. Так нам це пропонували люди з Укртрансгазу в минулі роки. Нам це пропонували. Практично офіційно в приміщенні Укртрансгазу. За словами Олександра Окуло, знехтувати безпекою заради відкату йому запропонував тодішній керівник департаменту матеріально-технічного забезпечення Укртрансгазу Олег Кирпот. Туди заходимо, а буквально на 2 хвилини сидить, каже: «О, Олександр Олександрович, давайте познайомимося», каже. Я составляю список, хто кому скільки віддає. Я кажу, ви що, кажу, тютю, кажу, ну от сидить і пише список. А дає, що імеється в виду? Від хати, от бачите, от інвойс. Звідки, що я можу зробити? Піднімай рентабельність. Я кажу, яким чином? Міняємо ціну? Ні, ціну не міняємо. Яким чином? Розбавляй, каже. А це хто каже? То от тодішній якраз оцей Кирпот Олег Іванович, який оце зараз він почали цю кампанію з Хімфармінвестом. Укргаздіагностика та Хімфармінвест з'явились після відмови Техноімпексу розбавляти одорант. Розслідування показало, що за цими компаніями стоїть народний депутат з Нафтогазу Андрій Лопушанський. І не просто депутат, а знаний патріот та борець із корупцією в стінах парламенту. Автор антикорупційного законопроекту. От ідея цього закону була іменно в цьому, що за корупцію. Якщо депутат
наприклад, бере там взятки, чи він є корупціонер, і йому дають підозру, то він може бути, прокуратура, то він може бути притягнутий без згоди Верховної Ради до кримінальної відповідальності. Цікаво, чи приміряв пан Лопушанський власний законопроект до самого себе? Адже факти свідчать, оборудка з одорантом йому не чужа. Керівник Хімфармінвесту Юлія Лозовська у соцмережі товаришує з нардепом Андрієм Лопушанським. Та справа не в цьому. Пані Юлія – директор фірми «Авіталтранс», яка зареєстрована за однією адресою з Хімфармінвестом. Співвласник нардеп та колишній заступник голови «Нафтогазу» Лопушанський. Звільнили Лопушанського з «Нафтогазу» лише влітку за відсутність на роботі, адже чиновник переїхав до Верховної Ради, хоч крісло в «Нафтогазі» добровільно не полишив. Усі зв'язки нардеп відкидає. І про Лозовську, крім прізвища, нічого не знає. І до фірм не причетний. Лозовська Юлія, вона працює керівником вашій компанії «Авіталтранс» і вона працює керівником компанії «Хімфармінвест». Я не знаю, яка компанія «Авіталтранс». «Авіталтранс», ви там Не знаю. Не знаю такої компанії, так. Я всі повноваження свої передав, я попродавав всі акції. Борець із корупцією бреше просто у вічі. В державному реєстрі він і досі значиться засновником компанії, директор якої влаштував оборудку з Укртрансгазом. Ви зараз не є засновником компанії «Авіталтранс»? Ні, звичайно. Очікувати правди від Андрія Лопушанського, вочевидь, не варто. Їдемо за адресою компанії подивитись на виконавців афери. Компанія «Хімфармінвест». Не знайшлась. Перепитуємо адресу у працівника «Хімфармінвесту». Я не знаю, що там знайшли. Є компанії, є люди, є там. Просто вони заховані, їх треба знайти там. Нелегко їх знайти, але вони там. Легко сховати своє у своєму. Будівля, у якій ми шукаємо компанії Лопушанського, донедавна належала самому Лопушанському. А адресу нам підказує не просто працівник тендерного переможця «Хімфармінвест», а водночас помічник народного депутата Лопушанського. У мене є багато помічників, вони працюють в різних компаніях. І лікарями, і суддями. Оборудку із одорантом проводить директор фірми Лопушанського, яка сидить у будівлі Лопушанського. А представник прокладки – помічник Лопушанського. Але, звісно, немає жодних причин стверджувати про причетність нардепа, що донедавна керував газовою галуззю. І головне, сам Лопушанський впевнений – усе буде добре. Я вам одне можу сказати, 1000%, так? Так. Що Укртрансгаз завжди буде з одорантом. Йому не то, що це не треба сподіватися. Їм наперед привезуть і без грошей дадуть, щоб тільки взяли. Сьогодні в світі головне комусь продати, ринок знайти. А Укртрансгаз – це є основний, то, здається, він один бере, так? Більше цього ніхто не бере. Щоправда, оптимізм нардепа важко поділяти. Наприкінці 2014 року в антимонопольному Укртрансгаз стверджував, що у компанії майже не залишилось одоранту. У 2015 році керівництво Укртрансгазу знову обрало переможцем Хімфармінвест. Компанія повинна продати Трансгазу 40 тонн, які виробник не буде їй продавати. Єдиний вихід – розвести хімікати ще більше. Конкурентом Хімфармінвесту на новому тендері став ТД «Енергостройінвест». Керівник «Енергострою» Вікторія Горелек була бізнес-партнером Анатолія Кучерявенко, власника «Укргаздіагностики», переможця першого тендеру в цьому сюжеті. Окрім того, Горелек покерувала ще в кількох фірмах з офісу Лопушанського. Поки Укртрансгаз лобіює інтереси своїх екс-працівників і нардепів, газ поступово втрачає запах, а державна компанія починає все більше смердіти. Я навіть це повторю ще раз. Укртрансгаз 2014 року через бажання придбати одорант у своїх, так у цих своїх нічого і не купив. І взагалі купив одоранту вдвічі менше, ніж 2013-го. Частково докупляли російську суміш СПМ, але її склад та якість достеменно невідомі. До речі, пам'ятаєте, як у сюжеті представник Трансгазу говорить, що в Прикарпатті одоранту залишилось на 10 днів. Прикарпаття, будь обережна. З того часу минуло вже 1,5 місяці, а так нічого і не довезли. Сама державна компанія «Укртрансгаз» кількість необхідного одоранту та його реальні запаси ретельно приховує. Та ми підрахували за держзакупівлями. Це приблизні цифри, але вони дають можливість скласти уявлення.
Отож, до 2010 року у газ домішували одоранти американського та європейського виробництва виключно. Російську суміш СПМ не купували, тому що, як я казав, її склад невідомий достеменно. 2011 року 200 тонн одоранту, 520 російського СПМ. 2012 року купили лише 306 тонн одоранту. 13 рік – 204 тонни одоранту, 180 СПМ. 14 рік – 128 одоранту та 300 СПМ. Але це ще не все. Буквально у день запису програми стало відомо, чому АМКУ скасувало оцей другий тендер на одорант, якому присвячена більшість сюжету. Причина – переможець Хімфарм Інвест планував постачати одорант із вмістом сірки на відсоток менше, ніж потрібно. Це виглядає дрібницею, але насправді доволі суттєво. І наштовхує на думку, що цей одорант вже чимось розводять. Антимонопольний рекомендував продовжити цей тендер, але вже без Хімфарм-Інвесту. Там ще лишаються постачальники. Але Укртрансгаз вирішив, без улюбленців тендеру не буде взагалі. А ви ж пам'ятаєте, як вони казали, потрібно якнайшвидше. Причиною для скасування стало те, що решта компаній не надали гарантій. І тут я не можу відмовити собі у задоволенні повторити один епізодик. Умовами тендерної документації ми не вимагали будь-яких контрактів, які би підтверджували наявність на складах чи законтрактованої покійни етилмеркаптану в учасників. Тобто це не було предметом тендерної документації. Єдине, що ми звернулися за роз'ясненням і запитали, чи вони підтверджують можливість поставки. Ви ж пам'ятаєте, Хімфарм взагалі переміг та зрештою зруйнував закупівлю саме тому, що від нього Укртрансгаз жодних гарантій не вимагав. Ну, але це, мабуть, лише для тих, за кого Укртрансгаз домовляється сам. От тепер вже точно все. О, цікава інформація. Ви знаєте, що меркаптан, оця основна складова одоранту, це саме та речовина, якою тхне скунс. Скунс, чиновник Укртрансгазу. Пов'яжете самі. А на сьогодні все. Більше розслідувань дивіться наступного вівторка. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Скунс, чиновник Укртрансгазу. До зустрічі. Информационный партнер показу «Новое время страны. Час вильных людей».